Доброго вечора тим, хто щочетверга вмикав канал «Вітер» у 19.15 або дивився наші розмови по суті у мережі. Рік добігає кінця, і сьогодні ми вирішили згадати, яким він був. Якщо підсумувати усі програми, це багато годин балачок про корупцію і благодійність, про зброю, війну та про боротьбу з насильством, про інвестиції і розвиток регіону, будівництво у нас тут власної Кремнієвої долини та про чиновницьку бюрократію, яка цьому заважає. Звичайно, про коронавірус і те, як він змінив соціум. Про закони беззаконня на Кіровоградщині, навіть про те, чи будуть матюкати зі сцени обласної філармонії. Словом, говорили про те, що турбує людей. Намагалися добути із перших вуст важливі речі. Власне, таку мету і має наш проєкт. Вибрали сьогодні найцікавіше, як нам здається. Сподіваюсь, і вам буде цікаво. І ще хорошого нам усім прийдешнього року. Маю надію, він принесе нам привід обговорювати радісні події, оптимістичні. Але наразі без побажання здоров'я, вітання не вітання. Тому будьмо здоровими і побачимося у 2022-му. Ви в топі двадцятки найпотужніших агропромислових холдингів України. Про баржу забула сказати. Це була ціла подія. Ну, про неї ми поговоримо окремо. І електростанції. А, електростанції. І цукровий завод. Про це цілих 43 хвилини. Зараз про все розкажу. Да. А тим часом, скажіть про головне, про що турбується, мабуть, кожен українець, незалежно від того, в якій галузі він задіяний, це про врожай. Бо від цього залежить і, ну, якби наша кишеня людей, які не працюють в агросекторі. І здавалося, все повинно здешевшити. Але люди бачать, що воно все-таки дорожче. Тому що Україна є експортно орієнтованою. І продукція масово експортується, і ми не можемо, як виробники, це ж не наше, не тільки від нас залежить, дорожчає не тільки сільхозпродукція, а і дорожчають і ресурси, які ми використовуємо. Тому от ми на сьогоднішній день маємо значне збільшення врожаю, практично рекордне за історію незалежної України. Цього року. Я думаю, що цього року це буде рекордний обсяг і в усіх напрямках, як ранніх зернових пшениці, хліба, так і пізніх зернових, кукурудзи і соняшника, так і технічних цукрового буряку. Україна досягає там значних показників в порівнянні з попереднім роком за всю історію незалежності. Такий подарунок до 30-річчя, да, держави? Так, да, я думаю, що сільхозвиробники проробили дуже значну роботу цього року, щоб компенсувати збитки попереднього і подарувати Україні. Але про здешевлення, мабуть, важко буде говорити. Чи може держава, навіть попри те, що ми залежні від газу, від там, не знаю, добрив, від багатьох і зовнішніх чинників, чи може держава всередині регулювати все-таки ціну, хоча на якісь там позиції там топові для споживача? І чи повинна вона взагалі це робити? Це дуже давня дискусія серед економістів. Чи повинна держава втрачатися, чи це повинна бути чиста риночна, ринкова економіка? Органічна. Так. Є навіть наукове поняття в економіці – це чиста ринкова економіка, да, і економіка, яка з елементами управління держави. Тому важко сказати. Головна функція держави – це забезпечувати безпеку громадян і стабільність розвитку, і законність, і порядок. Тому, от, мабуть, держава, да, повинна реагувати на якісь значні зміни в ситуації. Так було з ковідом. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що вакцини, вони безкоштовні, а їх ніхто не купує за свої гроші. Держава втрутилась, держава якби зробила крок і вирішила це питання. Так повинно бути і з продовольствием, тому що це продукти першої необхідності. Ну, нам хліб і до хлібу повинно в першу чергу, а потім уже вакцини. Багато мені дзвонять, зараз знайомих багато. Що робити? Прививатися, не прививатися? Ну, моя позиція така, що це добровільне рішення самої людини. Добровільне. Але ж ми бачимо, що ці прививки все-таки діють. З важким перебігом хвороби – це ті, хто не вспів вакцинуватися. Можливо, не можу сказати однозначно, що хворіють лише невакциновані, ні, хворіють вакциновані. Не можу сказати, що не було таких, які купляли сертифікати, були і такі, що купляли сертифікати, і є свої секрети, як це виявляти.
вже серед лікарів. І по чим нинче торгують ковід-сертифікатами? Ну, в одному випадку було 2000 гривень прямо в оголошенні зазначено, в іншому ну, цінника не було. Проте під час проведення перевірки вказані оголошення були заблоковані. На сьогоднішній день це все, що ми маємо по області. Також хочу наголосити, що співробітники поліції виконують в межах свого функціоналу необхідні дії щодо дотримання карантинних вимог. І те, що ви кажете щодо вакцинування або невакцинування, це дійсно це справа добровільна. Але ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Ви знаєте статистику смертей по державі. І також статистика захворювань. Лідери в Європі. Страшно дивитися так, новини. Так, да. Коли переповнені лікарні, коли людям відмовляють, і через це ми також інколи реєструємо певні звернення щодо конфліктних ситуацій, які виникають. От. Щодо вакцинування, хочу наголосити, що на сьогоднішній день особовий склад поліції Кіровоградської області вакцинований на 91%. Ви вакцинувалися? Так, звичайно. Що думаєте ви з приводу там, не знаю, мінімізації там, заходів за участі багатьох людей? Це ж обумовлює певні економічні наслідки. Що як лікар думаєте ви з цього приводу? Ну, виправдано? Виправдано. Я вважаю, що виправдано. Так, я теж людина, і в мене є сім'я. І ми теж досить страждаємо від тих. Наше життя в усіх поділилося до ковіду і після ковіду. І ми всі страждаємо від цих обмежень, від цих заборон. І наші діти, і люди. І я дуже особисто люблю подорожувати, але на сьогодні я обмежена в цьому, я можу лише дивитися це в телефоні або в телевізорі, а саме із-за цих карантинних обмежень. Але іншого виходу немає. Я не бачу, і більшість фахівців бачить саме вихід в цьому, в обмеженні. Я вважаю, що тут мова більше повинна йти про свідомість наших громадян щодо убезпечення від, по-перше, захворювання самих, або навпаки, від зараження оточуючих. От. І ми, наша робота спрямована здебільшого на профілактику. І складання протоколу або постанови щодо порушення – це крайній захід. Тобто працівникам під час проведення інструктажів, під час відповідного спілкування у нас в колективах абсолютно не ставиться задача щодо документування. Ставиться задача щодо підвищення правової свідомості, розуміння того, що відбувається, і, скажімо, дотичності до створення безпечного середовища. Ми можемо збільшувати чисельність ліжкового фонду, можемо купувати кисневий концентратор, можемо додавати ліжка інтенсивної терапії, але фактично кадровий резерв обмежений. Тобто людський фактор у вигляді фахових професіоналів, лікарів-анестезіологів, лікарів, які працюють в бригадах, він достатньо обмежений, і для нашої області кадровий дефіцит є відчутним навіть зараз. Ми зробили як відділ сімейного лікаря. Відділ. Одні лікарі чергують, другі лікарі відпочивають. Одні лікарі, ну, наші пацієнти, наша спільнота, яка у нас стоїть на платформі, вона забезпечена консультацією, вона забезпечена лабораторними дослідженнями, забезпечена рентген-дослідженнями. Це є найважливіше. Тобто, должна бути приємственність між цими лікарями. Якщо їх розділити, і буде один сімейний лікар відповідати за ці 2000 народу, то він не вспіє. Це по-перше. По-друге, він же ж теж людина. Він може захворіти, як от у нас теж похворіли сімейні лікарі. І що робити? Григорій Миколаївич, що робити цим 2000? І вони дзвонять, а він каже, я хворий, і все. І приходять уже люди і кажуть, Григорій Миколаївич, поможіть, ось у мене лікар сімейний хворий. Ну, я допомагаю, і другі лікарі допомагають, але ж друга вступає. От цього сімейного лікаря повинно бути електронне направлення Національної служби здоров'я. Так йому воно буде безкоштовно. Без направлення треба платити гроші. Цього направлення той сімейний лікар не може дати. Должна бути так відділ, як у нас, відділ. І будь-який лікар, який чергує на даний час, він спілкується зі своїм колегою, і в будь-який час можна зробити це електронне направлення. З самого початку епідемії був окремий контрактований пакет –
ковідний пакет, який Національна служба здоров'я фінансувала, який давав можливості дофінансовувати заробітну плату задіяному медичному персоналу, який безпосередньо задіяний для лікування цих пацієнтів, до 300% від обсягу їх заробітної плати. Це відбувалося до кінця грудня з певними затримками. Зараз всі теж контрактують Національну службу здоров'я, отримують відповідний пакет, але умова до 300% сама за себе говорить, тобто мова йде про те, що на розсуд керівника самого підприємства, якщо у нього достатньо ресурсу, скомбінувати забезпечення лікувального процесу, тобто закупівлю ліків, які достатньо дороговартісні, і потім тільки частина вже витрачається на заробітну плату. Або навпаки, баланс, тобто заробітної плати, або зменшення закупівлі витратних матеріалів для лікування цих пацієнтів. Ми розуміємо потужності, які нарощуються з приводу того, що більше купується кисню, більше дороговартісних ліків купуються, і таким чином, на жаль, це в тому числі впливає на рівень заробітної плати. Тобто рівень заробітної плати більше в лікарів, які і медичного персоналу, які працюють з пацієнтами на коронавірусну інфекцію, але не завжди відповідає у цій нормі в 300%. Ви зараз провели таку паралель, я думаю, всі її ведуть. Ковід і війна, тому що дуже схоже. Мається на увазі несподіваність і певною мірою неготовність зустрітися з таким ворогом. Ми не мали, ми, як кажу, країна, та, мабуть, і в світі їх бракувало, ми пам'ятаємо, як це було, елементарно засобів захисту особистого. Тобто ви заходити повинні були у відділення і кожного разу ще й думати про те, що цей костюм на собі треба заощаджувати. Якою ситуація є на сьогодні? Позиція перша. Чи дійсно ви знаєте ворога краще, ніж 2 роки тому? І чи захищені ви краще вже завдяки тому, що зреагувала держава, краще, ніж на самому початку? Безумовно, так, про ворога ми знаємо більше, але не все. І я так розумію, що ми довго ще будемо його вивчати, і як з ним поводитися, і що з ним робити, тому що те, що він мутує, на сьогоднішній день це геть зовсім інший ворог, якого ми мали ще 1,5 рік тому, і зовсім інші підходи до лікування, і багато чого іншого. Стосовно того, чи забезпечені, так, забезпечені. Спочатку так, спочатку були волонтери, спочатку була адміністрація, чим могли допомагали, пам'ятаю хлопця, який просто прийшов на поріг до відділення, ми ж не виходили туди нікуди, були у відділенні, він прийшов, позвав і на порозі віддав мені таку купу шоломів, захисних екранів. Я кажу, хоч скажіть, хто ви, що ви. Він каже, на що нам треба, я сам зробив, беріть, вам пригодиться. І пішов. 14-й рік, який він був дуже тяжкий, тому що приходили люди з воєнкомату, приходили добровольці, приходили патріоти, приходили з різних, будемо говорити, з різного приватного сектору, так сказати. І вони нічого не розуміли про війну, але вони хотіли йти захищати, вони хотіли боротися. Приходили в армію, ви приходили в армію, так. Да. І це були такі тяжкі часи, коли їх не було чим закомплектувати. В них було мінімум таких знань, і треба було їх, будемо говорити, навчати, підтягувати, тому що люди, які йшли на війну непідготовлені, це просто, будемо говорити, це мішені. Мішені, це людей виводять на розстріл. І коли я формував уже, будемо говорити, запросили мене формувати особовий склад там 57-ї бригади, працювати з ними. Був одне направлення, було там полігон 3-го полку, але в них були свої завдання, в них було маса проблем. Ми не встигали ні там, ні там. Ми могли весь день просидіти і чекати, поки нам дадуть направлення для стрільби. Я це розумів, охватити всю бригаду я не міг, будемо говорити, своїми соратниками, ми не могли таку кількість. Але ми зайнялися чисто розвідувательними підрозділами, які виконували самі такі, будемо говорити, бойові завдання. І тому год ми каталися, були там різні питання.
І потім я прийшов до того, знайшов через своїх знайомих, близьких, знайшов місце, це в Новоандріївці, і вирішили з командуванням, давайте зробимо такий невеличкий полігон, невеличкий центр, де ми зможемо брати невеликі підрозділи, з ними працювати і відправляти на війну, їздити разом з ними, дивитися, як вони виконують завдання. Тому що якість виконання будь-якого завдання залежить від рівня підготовки. Там завдання, будемо говорити, серйозні. Там, як і зараз, йшла війна, вона йшла, будемо говорити, не на життя, а на смерть. Там вже не ставили оцінок, там не питали, як ти вмієш стріляти, там треба було жити і треба було виконувати насамперед завдання і повертатися живим. Ви залишили цю професію. Так. І полігон теж сьогодні є, ну скажімо так, приватною ініціативою. Так. Чому так сталося? Це була ваша ідея вийти і разом з собою вивести цей полігон? В цей полігон були затрачені, будемо говорити, кошти, мої сили, сили моїх товаришів, моїх близьких колег, моїх близьких людей мені. І залишити цей полігон при виході з бригади, просто щоб воно залишилось місцем, опять заростало бур'яном, я собі цього не дозволив. А крім вас, ніхто не хотів далі цим займатися і супроводжувати? Вийшли з бригади, прийшло нове командування, сказало, нам це не треба, ми знаємо, як треба робити, в ваших послугах ми не нуждаємося, так сказати, кажуть, давайте ви самі. І було дуже-дуже складно залишитись і залишитись на плаву. Тоді була підтримка, будемо говорити, самої бригади, був особовий склад. А в один момент я залишився один. Тепер, коли це приватна історія, ви даєте якісь сертифікати після завершення навчання? Чи це просто ну, так, дозвілля це люди своє так проводять? Це сертифікати. Але ми не перестали співпрацювати з підрозділами. Ми як працювали з підрозділами, це наші третій полк, підрозділи, там, силовики, ті ж МВД, всі. У нас з усіма є документальні меморандуми. Угу. Вони приїжджають, працюють безкоштовно. Вони тренуються, виконують завдання, ми проводимо змагання. Є багато в інтернеті, там, в Фейсбуці. Я бачила теж так. Да, ми проводимо багато змагань, ми проводимо тренінги, ми проводимо все, що можливе, що залежить від нас. Ви статистику переглядаєте? Бо вона не, ну як вам сказати, рейтинги так собі. Ну, давайте подивимося, які ви рейтинги маєте на увазі і де там так ну, собі. Ну, я маю на увазі, що не в п'ятірці рейтинг. Лідерів поліція, як той, кому довіряють. Військові так, з часу, коли ну, давайте, на Сході почалася війна, да, особливо, людина в формі викликає сьогодні розумію. Повагу. А поліцейський – це, скажімо, виконує функцію, яка не завжди на користь того, хто потім скаже добрі слова про поліцію. Так же ж може бути. А інколи притягується до відповідальності. От. Але наша спільна задача, як поліції, так і громади, це створення чого? Безпечного середовища. Поліція одна це не може зробити. Дотримання ковідних вимог, дотримання правил дорожнього руху, правильне реагування на ситуацію, яка відбувається на вулиці, не відвертання і уход в сторону. Наберіть, поскажіть, що от така ситуація є, щоб поліція під'їхала, знала. Ну, ми ж не скрізь можемо бути одночасно. Тобто створення безпечного середовища – це є таке, ну, я вважаю, необхідність, яка загальна. Не тільки поліцейські цим повинні займатися. Розумію. От. А що стосується рівня довіри, то щороку проводиться Кабінетом міністрів, згідно закону України про національну поліцію, визначається організація, яка робить зріз, яка, відповідно, соціологи проводять спілкування на території областей і потім надають цей звіт до відома. Тобто цей інструмент теж використовується? Звичайно, він використовується і по ньому оцінюється рівень довіри. Знову ж таки, ви говорите про військових, Нацгвардію. Так, це медики так. Сьогодні? Медики, так. Да. Вони не стоять між конфліктом, між сторонами. Вони не обмежують Умайте, да, що, суспільні що якісь. Що соціологам трапляються ображені респонденти. Ні, ні, абсолютно. Я не маю на увазі. Я маю на увазі просто
той спектр ситуацій і проблем, з якими штовхується поліція. І я просто не договорив, що я маю на увазі. От, скажімо, розуміння, навіть оштрафована людина, да, за щось, але розуміння її того, що він дійсно він вчинив неправильно, і це підняття правосвідомості. І якщо це, скажімо, свідомо буде сприймати і розуміти, що да, дійсно, ну, а завтра хтось відносно мене так вчинить, кому від цього легше буде. Тобто тут потрібна повага, як бути до себе, до права. Я маю вам сказати, що зі мною спілкувалися дуже вічливо. Ваша команда – це сталий механізм? Тобто, скажімо, там 5 чоловік, які з вами постійно, чи залежно від ситуації ви когось залучаєте? Ой, ну, карантин как бы наділ ділов, на самом деле. А многі повиїжджали, многі, как бы, ну, вообще, вот эта война и все остальное. Ну, есть 5 человек, которые вот уже сколько лет с нами. Вот. Недавно вот Марина выехала, она у нас была с самого начала, то есть с рождения. Вот. И она уехала из-за того, что там тут безработица и все остальное. А понятно, есть люди, которые помимо этого, то есть которым я могу набрать в любой момент и сказать, слушай, мне там надо перевести или же там можешь выручить там, ну, как бы по разным моментам, да. То есть, а так постоянных, потому что хостел работает круглосуточно, постоянно есть 3 человека, которые дежурят там, вот, и... Уже когда более глобально, там кормление и все остальное, то, конечно, задействуется много людей. Про сам хостел. Ви сказали 25 людей в будинку. Це постійно так? Він постійно максимально заповнений? Он по-разному. То есть не буду говорить, що він прям заповнений. Ну, от зима, то есть я саме більше боюсь зими. Тому що це коли тебе вже дзвонять, і коли ти знаєш, що вже міст нет, ну, ти говориш, ну, ладно. Ну, тому що ти розумієш, що ти у себе вдома в теплій постелі говориш, та нет, у нас нет места. И то есть ты звонишь и говоришь, что эти люди там, это наша как старшая там, она тоже пришла когда-то просто за помощью, и уже у нас полтора года там живет это. И, ну, она уже осталась как помощница. И говоришь, ну, может, как-то там придумать это. И вот, да. А так, да, постоянно хостел загружен, и мы, когда открыли горячую линию, когда вот это по радио звучит, особенно во время карантина, что многие же остались без работы, без средств существования, будем так говорить, особенно молодые. И круто, что осознавая, что мы помогли там, девушке или парню не упасть духом, то есть мы говорим, да ничего страшного, то есть давай, вставай, там, как бы. Вот сразу какая, ну, какая реакция? Ой, блин, пиво, компания, и мы часто пишем посты, что если вам друг говорит, что давай со мной выпей, там, или подруга, то это не друг. То есть друг это тот, который скажет, ты что, давай вставай и поможет, и все остальное. Ну, зачастую, да. То есть моя хата с краю, извини, там, ну, может, на 2-3 дня примет, и все, типа. Часто предлагали деньги, там, давайте я вам буду, там, крупы принесу, продукты. Я говорю, нет, чувак, все, типа, ты... Наша задача сделана, все, ты лучше там комусь помоги, ну, кто такой же в беде окажется. Вот моя фраза всегда такая. То есть, если вы увидите человека, который в такой же самой ситуации оказался, то ты ему лучше помоги, а мы как бы сами разберемся. Ну, особисто для мене, як для людини цього покоління, ну, 30-річні, так, важливо, знаєте, ми не відчули того жаху, ну, так сильно, як, наприклад, наші, ну, навіть не наші батьки, а от 40-річні, наприклад, так, коли ти в 90-х саме виживаєш, коли в тебе твої потреби на базовій щаблині масла піраміди, так, тобто тобі треба тепло добути, світло і таке інше. А ми це все не так помітили, тому коли у нас забезпечено поїсти, там, да, квартира, якось ми одягаємось вже, хочеться чогось більшого, не тільки просто заробляти, щоб забезпечити свої потреби, а й щось робити, щоб отримати результат і побачити, от відчути ось такий от, ну, глобальний результат. Я ні в якому випадку не кажу, що мати зиск із цього проєкту – це там негативно. Те, що цей проєкт почав функціонувати, це взагалі дуже круто, тому що є багато закинутих будівель, вони чиїсь, вони стоять і вони захламлюють кадр, я би сказала, коли ти дивишся очима на це місто, воно не викликає в тебе бажання, ну, як дивитися в той бік. Мені просто було цікаво, ну, типу, рівень комерційності цього проєкту. Ви комерційно зацікавлені в цьому?
а в мене немає фінансових інтересів в цьому проєкті. Ну, звичайно, там, якщо в мене якихось там 500 гривень в тиждень випаде, я як проїжджу на таксі для того, щоб зробити там щось. Але я туди ще не інтегрувала комерційну складову, тому що я розумію, що коли я почну гнатися за комерційною складовою, тоді понизиться ось ця віддача моя енергетична. І, ну, тобто ти будеш дивитись вже не зі сторони, чи класний вийшов захід, чи класно було людям. А ти чи будеш, прибутковий. Чи прибутковий. Це буде, ну, ти будеш просто... Це буде понижати рівень твоєї зацікавленості, і плюс по-іншому будуть залучатись люди. Uh-huh. Тобто зараз, коли я чітко розумію, що для мене це не комерційний проєкт, я кличу своїх однодумців, які також можуть зробити це на некомерційній основі. А якщо я буду тут заробляти, то я не зможу людей запросити, не оплачуючи їх труд, тому що це некоректно і, ну, в моїй системі координат так не прийнято. Чесно, я отримую кайф від того результату, який я бачу. Я бачу це масштабування, і це просто, ну, це те, заради чого я і як волонтер. Ну, тут складно вже назвати волонтерством. В класичному розумінні, так, я працюю кожен день, не отримуючи зарплату, на благо там людей, суспільства і, ну, суспільства, да, це так масштабно, але суспільства Кропивницького, молоді Кропивницького, громади, так. І, але ж я бачу результат, я це роблю для того, щоб коли моя дитина виросте і люди ці молоді виросли, у них було комфортне середовище, і вони створювали вже мені те середовище, в якому я буду жити, буду ставати літньою, так, і виходити потім, ну, не виходити на пенсію в класичному розумінні, але те місто, в якому я буду жити через 20 років, будуть створювати ті діти та молодь, з якою ми спілкуємося зараз. І те, що ми їм підсадимо, підживимо які поняття, яку взагалі ідею. Ну, а ми можемо це зробити. Ми вже такий мінімальний рупор у нас вже є, і ми можемо говорити, і ми можемо цю комунікацію інтегрувати через задоволення, через вечірки, через тусовки. Ми можемо це інтегрувати в молоді. Я завжди кажу, коли у нас є якісь дискусії з приводу будь-яких питань, я кажу, треба розмовляти на одній мові з молоддю і з людьми, з вашою цільовою аудиторією. Якщо їм подобаються розваги, і, ну, чесно, не цікаво ходити на просвітницькі лекції. Так, зробіть 5 розваг, а на 6-ту просвітницьку лекцію їм буде цікаво, тому що, ну, ці люди круті, вони роблять круті івенти, значить і лекція буде також цікава. Ну, і лекцію можна дуже по-різному формувати. Ми спілкуємося із нашим глядачем, він різний. Він абсолютно різний. І в кожного є свій смак. Хтось полюбляє одне, хтось полюбляє інше. Молодіжна аудиторія зовсім хоче бачити по-іншому все. Ми ж це теж відчуваємо і ми теж це бачимо. Но те, що ми не можемо допускати на сцену низькопробний продукт, який видно неозброєним оком, то це точно. І, власне, те, над чим ми сьогодні працюємо, ми не можемо сказати, що проведено, наприклад, соціологічне дослідження. Це треба залучати велику групу експертів, які б могли щось робити навіть на державному рівні, це не визначається. Має бути те, що має бути от в професійній концертній організації на різні смаки. І класична музика, і народна музика, і молодіжна. Можливо, навіть колись залучати і вуличну музику, якщо вона відповідає вимогам і моральним нормам, ті, які мають бути звучати зі сцени. Тому що це має об'єднувати, це має бути гуманістична місія, це не має розбурхувати якісь почуття, які ведуть до якихось наслідків негативних. Філармонія – це концертна організація, яка зберігає традиції високого виконавства, класичної музики, народної, там, слова художнього. Тобто це єдина професійна концертна організація, яка має показувати високохудожні свої якість виконання. Ми співпрацюємо. У мене є бачення ще одне. Коли я йшла на конкурс, і я представляла програму. Розглядали депутати обласної ради програму, комісія, яка розглядала, чи проходиться моє бачення, чи не проходить. Тобто є паралель зберегти краще, створювати нове. Як його створювати сьогодні? На це треба відпрацьовувати. Перший крок –
з яким я працюю, це я вивчаю ту творчий потенціал, примножуємо той, який є. Раз. Друге питання. Сьогодні своїми руками ми створюємо умови для нормальної роботи артистів. Тому що ті умови, в яких вони працювали, вони не відповідають елементарним санітарним нормам, з якими треба працювати. Третє питання. Я вважаю, що філармонія не повинна замикатися тільки в своїх, от в своїй програмі. Ми повинні бути відкритими до всіх. Ми відкрилися для фестивалю «Кропфест». «Кропфест» в цьому році, вірніше, в кінці 2020 року, теж проводився онлайн. І мало хто знає, що йшли записи, йшли концертні програми з пустим залом. І записувалися ті артисти, приїздили, вони спілкувалися онлайн з нашими глядачами саме на сцені філармонії. Наступний напрямок, я вже його назвала, але я хочу офіційно узаконити, я його назвала «Мистецьке коло». «Мистецьке коло» – це навколо нас об'єднати людей мистецтва, не тільки музикантів, а це художники, це літератори, це поети, це письменники, це краєзнавці, це історики. Ви хочете зробити таку синергію мистецької еліти і їх залучати до проведення наших не тільки концертів, а таких спільних проєктів. Спільний проєкт. Перший проєкт у нас був на Святого Миколая, коли ми запросили поетів. І коли ми проводили за фойє, концертна програма в фойє. Mm-hmm. Тобто концерти з запахом кави і з відчуттям музики, яка звучить поряд із тобою, не з звукової підзвучки, а ось рядом вона тут звучить, ця музика. Ти її відчуваєш, дихання самого музиканта, і ти сидиш за столиками, ти п'єш каву. І ти спілкуєшся між собою і можеш навіть обговорити якісь питання. Чи ці концерти за таких обставин самоокупаються? Те, що стосується наших концертів, то зрозуміло, що ми працюємо і на глядача, ми працюємо на область, на свою територію. І навіть якщо вони окупаються не зовсім, все одно ми їх будемо показувати. Угу. Тому що це наша основна функція. Головне, щоб артист був на сцені і він бачив глядача. Не просто онлайн, а він спілкувався і дихав одним подихом. Те, що стосується гастролерів, які вже до нас їдуть, і зараз вже йде концертна афіша, березень, там лютий, березень, квітень, потихеньку рухаються, вже відкрилися кордони, і, власне, вже можна приймати артистів. Зрозуміло, що для них це, як то кажуть, один на один. Тобто, вложили те, що й отримали. Можливість існувати, триматися на плаву. Можливість існувати. Але я, як керівник, у мене є свої інтереси колективу. І в мене є свої інтереси закладу. Тобто, я не маю не отримувати від цього дохід. Тобто, я підвищила орендну плату. А для них це теж погано, тому що 50%. Вони від цього підвищують вартість квитка. Або показують два концерти в один день. Це надзвичайно важко. Економіка у нас в далеко не лучшем состоянии. Енергетика – це база економіки. К сожалению, там ситуация, очень мягко сказать, плачевная. Потому что эту отрасль отдали практически на откуп олигархату. Фамилии известные, две большие. И вот они между собой делят, кто... В связи с этим источник дешевой электроэнергии «Найк Энергатом», с которой мы работаем, он фактически с точки зрения государственной политики, она шла на его уничтожение. То есть нонсенс. Источник дешевой электроэнергии убивался. Если говорить об современном IT-индустрии и так далее, там, на мой взгляд, достаточно серьезная, там хорошая команда и достаточно серьезные прорывы. И я верю в то, что через 2-3 года большинство первопричин коррупции будет убрано, потому что на чем коррупция сидит? Я должен обратиться к кому-то для того, чтобы что-то решить. Если это все будет автоматизировано, будет решать тупой компьютер, который денег не берет. Вот ему заложили программу, он
Немає людини, немає контакту, немає відповідного запиту на корупцію. Це перше, це заложено доволі мощний фундамент. Це перше. І второе, достижение, очень серьезное достижение, потому что за небольшой срок президентства Зеленского у нас дорог построено было больше, чем за президентство Порошенко и всех остальных вместе взятых. Я теж водій, і часом буває, я, добираючись з пункту А в пункт Б, згадую такі слова, я навіть не знала, що я їх знаю, знаєте. Власне, справи дійсно у нас досить критичні місцями. Якщо говорити комплексно по області, десь відсотків 75-80 – це дороги, ну, практично в критичному стані. Як бачите, ми лише останні 6 років ведемо ремонти напрямками. Тобто ми не працюємо там 1 кілометр, 2 кілометри, а просто беремо від точки А до точки Б цілу дорогу. Тому зараз, за нашим амбітним планом, цього року ситуація зміниться кардинально. У нас великий обсяг робіт заплановано на державній мережі доріг. І ті територіальні дороги, які більш уражені ямковістю, на які дуже довго не виділялися кошти на ремонти взагалі, вони теж у нас є в планах, вони в нашому полі зору. Тобто ми потихеньку виходимо з цієї критичної ситуації і відновлюємо мережу доріг. Схему об'їзду закритого об'єкту ми розробляють наші проєктанти, які ми замовляємо проєкти. Вона погоджується з управлінням патрульної поліції, з нашим, зі столичним. Якщо об'їзний шлях проходить місцевими дорогами, то ми, звісно, обговорюємо з балансоутримувачами цих доріг. Якщо це комунальні дороги, селища, то ми це проговорюємо із владою на місцях. Тобто все це повідомляється. Щодо наявності знаків, так, проблема там була. По-перше, мало хто звертає на них увагу. От вони оставлені згідно схеми. Так, на в'їздах мало звертають уваги. Це перше. Друге, їх просто знімають або зносять, аби собі таким чином трошки полегшити рух. При тому, що усі ми, або пасажири, або водії, все одно користуємося дорогою, ми чуємо і негативні відгуки відносно ідеї будувати дороги зараз, коли в країні є проблема ковіду, пандемії. І часом звучать звинувачення на адресу влади, що кошти вибираються з ковідного фонду, аби встелити асфальтом Україну, що теж добре, але типу не зараз, а треба орієнтуватися на інше. Знову ж таки звинувачуючи в тому, що це намагання розпіаритися і, ну, отримати якісь політичні дивіденди, бонуси. Ну, дивіться, аби вчасно швидка могла дістатися до пацієнта, треба дорога, треба. Дуже багато таких моментів було раніше, да, от, наприклад, взимку, коли швидка не могла до діалізників доїхати, там десь застряла в багнюці, там ще десь. Ми відновлюємо найкритичніші моменти, аби налагодити і якісну роботу медичної служби, і щоб інфраструктура наша полагодилася, а це, звісно, ще й інвестиції в область, це якась уже привабливість регіону. Я не можу сказати, що ми там забрали кошти фонду. Якщо говорити безпосередньо про нашу службу, то аналізуючи фінансування минулого року, у нас менш ніж 20% від загального фінансування це склали кошти так званого ковідного фонду. Але знову ж таки, треба дивитися, що саме включає в себе ковідний фонд, на що передбачені ці кошти. Ви маєте на увазі, що є статті, які не передбачають лікування безпосередньо, а якісь там... Це ж не лише там купівля ліків. Альтернативні матеріали. Так, звісно, це і в тому числі і будівництво доріг. В цілому голова ОДА може впливати на те? Ну, ми радимося. Більше доріг відремонтовано чи менше? За сприяння ОДА? Да. Ми не фінансуємося з ОДА. Тобто, якщо говорити якогось такого впливу, ні, ми прислухаємося до рекомендацій. Вони прислухаються до наших рекомендацій. Тобто, ми комбінуємо свої плани. От ми робимо тут, щоб це якось стикувати по часу. Да? Щоб ми зробили дорогу, і поки ви там щось відкриєте, вона вже розвалиться. І навпаки, розумієте? Тобто хіба що в цьому контексті? Так, у нас є співпраця абсолютно налагоджена. Вони контролюють, вони десь там нас підганяють, десь ми їм щось говоримо, там підкажіть, допоможіть. Да, там. Співпраця є, і це дуже добре, це якісно впливає на виконання нами робіт. Знову ж таки, досягти якихось домовленостей з ОТГ нам теж допомагає обласна влада. Там чи навіть в селах, чи в містах буває важко досить знайти спільну мову. Нам в цьому допомагає. Законодавство складалося таким чином, що по великому рахунку все залежало від доброї волі губернатора, голови АДА, якщо казати верніше.
Я спілкувався з двома головами області, але знайшов спільну мову тільки з Сергієм Ларіном. І у 2010 році ми почали працювати. Було це саме з його попередниками, було дуже цікаво. Там дехто з них тікав від мене по коридорам обласної адміністрації. Це було дуже прикольно. За так. Вами бігають коридором з проєктами? Ну, на жаль, ще не бігають, але діляться своїми ідеями. Я дуже дякую і пану Бродському за те, що він ділиться проєктом і ділиться тими ідеями, які він планує втілити на території області. Це було дуже прикольно, коли губернатор тікає від підприємства по коридору. Ви знаєте, у нас ще прикольніше після Ларіна. Є випадки, коли губернатори далі продовжують тікати, тільки вже не від підприємців, від інших структур. Це факт, що все-таки щось міняється. Не так кардинально, як нам хотілося, але все-таки міняється. Все-таки по рукам він отримав. Ви про Болоню? Да. Как она была сформирована? Сформировано это государство. Угу. Оно было сформировано в начале как коррупционное государство, сформировано во времена президентства Кучмы чиновниками, которые построили таким образом все законы, всю вот эту государственную систему для того, чтобы бизнес это был как дойная корова, который для того, чтобы бизнес получил какие-то необходимые вещи, он должен был платить. И поэтому чиновникам стало... Почему все в политику идут? Потому что чиновникам стало очень выгодно быть. Силовиком стало очень выгодно быть. Потому что люди, которые получали зарплату там, 5-6 тысяч гривен, построили дворцы, в которых нужно на месяц, на 5-6 тысяч гривен только метелок купить, чтобы там убирать. А это украинский факт. Не то, что отдельный. Это тотально, абсолютно тотально у нас в Украине. И тотально до сих пор. Зеленскому вдалося? Нет. Однозначно нет. Ви почали займатися науковою діяльністю. Ну, така собі силіконова долинка, будемо говорити, да? І мені найголовніше, найважливіше цікаво, де ви будете брати фахівців? Тобто, чи це люди з території Кіровоградщини, тоді з якою освітою вони повинні бути? Хто готує таких експертів? Чи ви все-таки привозите їх за меж області? Дивіться, в планах нашого підприємства побудова дуже великого, потужного, дуже потужного переробного комплексу у Новомиргородському районі Кіровоградської області. І так, ви дійсно дуже вірно зацепили тему фахівців. Про бізнес-план, який ми створюємо зараз, і в технічний план побудови цього, це не просто підприємство, це комплекс підприємств. Ми закладаємо будівництво окремого міні-городка для працівників, тому що ми розуміємо, що нам потрібно буде привозити людей до Нового Миргорода з усієї України та, мабуть, за кордон. Тому що фахівців потрібного нам рівня, на Новомиргородщині немає зовсім. А в Україні є, але недостатньо. І їх ще треба якось мовити. Тому що вони повинні переїхати саме до Кіровоградської області, саме на Новомиргородщину. Наразі ми плануємо співпрацювати з ним в напрямку кадрового забезпечення, тому що якщо це в нас
буде відбуватися, якщо воно вдасться. Ми маємо вже зараз подбати, що наші діти не під'їжджали за кордон, а вже працювали там. То наразі ми зараз будемо проводити, відшукувати дітей, які добре знають хімію, які будуть успішно здавати тести з хімії. І ми будемо вже зараз, можливо, з ними опрацьовувати питання, щоб вони були впевнені в тому, що закінчивши вуз, а Велта має можливість оплатити навчання в тому числі і за кордоном цим дітям, ми будемо укладати з ними угоди для того, щоб вони знали, що коли вони закінчують навчання, вони отримують роботу на території області рідної і отримують там же житло, тому клас, що він планує це також зробити. Тому наразі ми з ними опрацьовуємо цей проект. Це буде пілот у нас по цьому підприємству. І надалі, я так думаю, всі інші підприємства будуть зацікавлені. Ми будемо допомагати їм, тому що в нас в наших селах є дуже обдаровані діти, дуже талановиті і дуже мудрі, розумні. Але одна справа навчитись, а друга справа знайти своє місце роботи. І дуже престижно, я думаю, для дитини буде працювати на цьому підприємстві в свій час, коли воно буде вже того масштабу, який на сьогоднішній день ми з паном Бродським обговорюємо. Ми маємо ті природні ресурси, які дозволяють нам бути конкурентно спроможними на всіх ринках, враховуючи і аграрний потенціал, і враховуючи наші корисні копалини, які практично більшість із них є в нас на території області. Одна із переваг, ми знаходимося в центрі України. Це дуже вигідне географічне розташування нашої області, яке дозволяло б нам тут здійснювати певні логістичні такі аспекти, збудувати, можливо, якийсь хаб, можливо, як варіант. Тому це наші сильні сторони. Наші сильні сторони – це прекрасні люди, талановиті, обдаровані, які є на Кіровоградщині. І це те, що робить нас сильними. Єдине, що у нас на сьогоднішній день, як на мене, поки що слабко, ми не вміємо комунікувати, ми не вміємо об'єднуватись разом. Ну, чомусь так. Наразі так склалось, що почала співпрацювати із органами місцевого самоврядування, і деякі голови ОТГ, вони між собою навіть не знайомі до сьогоднішнього дня. А ми маємо ж спільно працювати, ми маємо бути однією командою, ми маємо відстоювати нашу Кіровоградщину на всіх позиціях, і ми маємо, враховуючи унікальність кожної території, але працювати спільно на користь нашої Кіровоградщини. Тому оце єдина наша на сьогоднішній день слабка сторона. Ми научимося комунікувати так, щоб ми були сильні разом.